Продовжуємо нашу передачу від першої особи. Це телеканал ЕКО ТІВІ. Мене звати Сергій Дойко. Я щиро радий вас усіх, як і завжди, бачити. Олександр Курбан, політолог і кандидат наук соціальних комунікацій, є нашим наступним гостем. Щиро дякую, що завітали, пан Олександр. Прошу, будь ласка. А от тепер соціальних комунікацій. Бачите, з економістом ми трошки почали говорити про вибір людей, про те, що варто і програмку почитати, і час приділити, і все, що завгодно віддати. Цей певний, там, я не знаю, день чи два, потім проголосувати. А от в мене до вас, як до фахівця соціальних комунікацій, буде наступне запитання. От що ви порадите? Це практичний момент. Зараз ви оціните. От е, я ж сам знаю, що таке красиво говорити. І можу так наговорити, що, знаєте, як пісня буде, як паворотки свого часу співав. Да? Просто от так буде. Агонь. Да? А потім може щось робити не так, як я наговорив. Як вхопити е, виборцям, людям, да, коли вони чують там політика, кандидата, е, посадовця, чиновника, до да кого завгодно, хто там, у владі, що от, от все красиво, але щось не те. Тобто, як їм тут, навіть не те, щоб не помилитися, як їм тут упередити, можливо, свою пом помилку? От, от, по, по чому е, ви порадили людям все ж таки? Розуміти, що красиво співає, але конкретики може бути набагато менше, ніж слів, прошу, будь ласка. Це дуже просто. Якщо вас хочуть надурити, якщо хочуть скористатися вашим, скажімо так, електоральним голосом, то вас будуть розводити на емоції. На емоції. От політик. Давайте згадаємо, у нас дуже відома жіночка політик, яка претендувала на всі посади. На... Угу. Крім президента, вона була так. будь де. А, як вона? Любі мої і до серця, і до емоцій, і всі і всі жести, всі всі різноманітні технології, такі інше. То, і то головна ознака: той, хто намагається вас розвести на емоції, той е, вам бреше і той скористається. І чим сильніше емоції він у вас викликає, тим більше е, обережності у людей має бути. Якщо брати емоції, я тут в матеріалі в цій темі. Якщо брати емоції, то звичайно найкраще реагувати на ті чи інші моменти нуль емоцій. Тобто вмикати тільки розум, але люди, вони ж е істоти емоційні. Якщо брати, грубо кажучи, параметр плюс і 100, то, вірніше, нуль. То тут може бути злість або агресія. Це сильні такі почуття, сильні емоції, але вони тут негативні. Ну, а тут, очевидно, я не знаю, любов е це мегапозитивно. І от як е любі мої, це зразу ж. М, да? А якщо щось о, дивіться, ті, такі, все, в е, людини агресія, злість, е, ну не може людина, і от людина отак от качелі називають психологи, от коливається отак, от, з мінуса на плюс. От як врівноважити людину, як вона сама себе на нулю цей має поставити, щоб просто тверезо подивитися на ситуацію і бодай, хоч би на певний час подивитися тверезо і зробити усвідомлений вибір? Прошу, будь ласка. Ну хотів би я почати з однієї цитати, і цій цитаті вже дві з половиною тисячі років. Цю цитату, точніше, цю думку свого часу сформував Сунь Цзи, відомий китайський е філософ mm -hmm. фахівець з військових справ, і таке інше. Він сказав: вами керує той, хто вас бентежить, бо mm -hmm. це ключова момент, і це має скарбувати собі в голові кожен. І розуміти, чим більше емоцій, тим більше галуси, тим більше там правди, тим більше там реальних речей. Далі є, скажімо так, якщо у людини не получається скажімо так раціонально до цього віднести. Ну у нас така емоційна нація. Ми поки І що так, не ми, можемо ми нація, емоційна да, може, пам'ятаєте, ятає. пам у скавради була така фраза: архетип українця, «палаюче серце українця, тобто ми традиційно сприймаємо все на емоції. Так. Во так, от як боротися з емоціями. А тут нам на допомогу. Ну, це ми вже по, по своїх проектах відпрацьовували. Е, так ми боремося з інформаційними агресіями. Так. Бо інформаційна агресія від брехні на виборах вона нічим не відрізняється. Ну, той ну, же так, механізм абсолютно праві, так. Значить, ми рекомендуємо е, проста вправа. Е, якщо не, не сильно вас інфікував політик, е, це вправа називається Сім Вдохів Самурая, людина сідає. Коли вона збентежена, коли вона не може зробити такий свідомий е, холодний вибір, вона сідає і має глибоко вдихати, видихати 6, не менше 6-7 разів. Як тільки вона зробить цю фізіологічну вправу, а наша психологія вона занав'язана на ви праві. Е, через фізіологію на психологію, ну це звичайна така річ, якщо у вас так ну просто зачепили, розкрутили, забентежили і таке інше в день виборів. Я регулярно рекомендую. от, Перш ніж зайти в кабінку і поставити е, галочку і таке інше, сядь, подихай, подумай, походи, прогуляйся, е, заспокойся. Тобто, має бути баланс, має бути заспокоєння. Якщо людина угу. а, потрапила на гачок, або близька вам людина потрапила на гачок і не може сама злізти, угу. або якщо ви усвідомлюєте, що вас розводити, нічого не можете зробити, а, треба застосувати а, таку технологію, називається профкритичності. У людини. Починається порог критичного мислення і критичної оцінки по відношенню до чого-то, якщо її на 48 годин відсторонити від цього процесу, от е, якщо, скажімо так, людина сидить під сіла на якийсь там або телеканал, або прекрасна порада так-так. і таке інше. На 48 годин, через 48 годин у людини не починається порог критичності. Вона починає критично мислити. Вона слізає з цього наркотика А якщо Вона, більше ніж 48 вирі... годин. Це для середньостатистичної да, людини виглядає. Якщо все залежить від того, який рівень враження. Угу. От, скажімо, для росіян, яких 20 років зомбують, їм 48 годин годин дві доби буде мало. Ну так їм треба більше. Тим не менш, це працює. Тобто, скажіть, а людина все одно ж ну сорок годин, чи там я не знаю, там 72, чи там на да, скільки завгодно. Вона 96 вона все одно ж стикається з певними засобами масової інформації, з якоюсь інформацією. Тобто вона може, ну, як відволіктися, новини вмикає, тут пані Слас, як кажуть, розумієте? То це. Ну, а в нашому суспільстві так неможливо на 48 годин. Будь. Я би там радий був би телефон би свій. Теж кудись. Але 48... мені там пишуть по роботі, звичайно, і без роботи. 48 годин це е, вихідні. Угу. Ви можете не можете собі дозволити. Вліз, не можу, мене нагород, в мене на Субота і неділя, так, десь, так само десь якісь. Розумієте, ну це в мене, можливо, в людей то попростіше. Кудись там виїхати, дійсно, кудись м вилазка якась. Але все одно в телефонах сидять. Раніше було простіше. Виїхав, ні телефонів, нічого нема, ні інтернету. Тільки додому повертаєшся і телевізор. І накачуєш себе знову тією чи іншої інформації. Коли не було теле раніше там і комп'ютерів, я пам'ятаю такі часи, починав я, то ну, газети, журнали. Але все одно йдеш, купуєш. Тобто це якийсь процес. А зараз береш О, кожного. І паніслась, і зразу тобі. От, от тут теж специфіка, правда, Звичайно, звичайно. але знову ж таки, як підкреслюють практика, для б, збалансованої психіки треба йти через фізіологію, через фізіологію. Для того, щоб полікувати фізіологію, треба йти через психіку. Тобто, все залежить від того, яку завдання вам треба вирішувати. Інших шляхів, ну ми біологічна істота, ми від цього залежні. Це так справа в тому, що наша емоційність через те, що ми. Тривалий час були в межах певної культурної парадигми, де емоції це було головне свого часу. Ми були частиною западної традиції, западної культури. Ми дуже багато дали западної традиції западної культури, але потім нас звідти витягнули більше 300 років тому. І ми 300 років от в цій от емоційній моделі варимося. І зараз нам для того, щоб стати ну, такими більш-менш раціональними, як європейці. Як американці, так і таке інше, нам треба певний час. От оці 48 годин, тільки не 48 годин, а 48, я не знаю, місяців ну, там да. і таке інше. Нам треба почиститись від всього цього і почиститись протягом кількох поколінь. Тільки тоді для нас це не буде складати в такої трагедії, такої проблеми. Хоча е і Європу на емоції розвели. Коли коли оця хайп з ковідом почався, е мої знайомі європейці, вони мені такі питання задавали, вони таке несли і про. А оці от ідея з тому, що вакцинація приводить там до тромбозу і таке інше. Тобто відвертий бред несли. А от все залежить знову ж таки від ситуації, від того наскільки людина хоче чи не хоче, щоб її обманули і таке інше. Це складне питання, яке просто так не вирішиш. Однієї поради а, я завжди ну схилявся до того, що офіційна має бути інформація. От коли, наприклад, ми ж не будемо зараз там аналізувати, хто очолює, як до людини там міністра. Ми ставимося. Просто от є міністерство, є прес-служба міністерства, є сайт, заходиш туди. І ти розумієш, що там з половини аби написати. Ну, може, да? я ж припускаю. А з іншого боку, це все ж таки офіційна інформація. Бо коли з тих чи інших ЗМІ це ми з вами знаємо, яке ЗМІ, да, під ким, або за кого, це ми знаємо. Пересічна людина не знає. І вона бачить в п'ятьох ЗМІ інформацію, що ковід. А, вірніше вакцинація там збільшує, вибачте, на слові, не хочу говорити, що. І вона або біжить вакцинуватися, або не біжить. Але п'ять ЗМІ, вони а, стоять десь в одній, так би мовити, площині, і ми навіть знаємо, хто там над цими п'ятьма рулить процесом. Ну це ми знаємо. А люди ні. Думають, п'ять засобів масової інформації написали. Треба вірити. І біжать. От як? Коли бачення подивляться і біжать. Ну, і телебачення, і інтернет все дає. Розумієте, от е, ми з вами це розуміємо. переважна більшість, можливо, цього не зрозуміють. От я скажу такі річ, таку річ. Ми е, ви, е, як журналісти з великим стажем, люди, які жили ще там за радянських часів, пам'ятаєте епохи, таке інше, ми звикли жити категоріями Правда, неправда. А, і відповідно, Абсолютно. да. Ми віримо. Абсолютно. Ми нашому телебаченні, нашим ЗМІ, ми віримо, а в втім ми не віримо. У мене критерії такі і є так і ні, або ні. Тобто, Бо. в мене не ну як полутони бувають іноді, але так, або факт, який правдивий, або брехня, яка неправдива. Все во а тепер. Да, ми з вами ще живемо тим е, категоріями, а по факту, ми з вами вже живемо в епоху постправди. Угу. А що таке постправда? А що таке постправда? А постправда це частина правди, частина брехні, частина маніпуляції. Чого більше вправде може бути пропорційно? А, ви знаєте, чим більше в такі постправді правди. Тим вона цінніша, але ну, цю ж правду можна повернути підріжними кутами. можна взяти е реалістичну фотографію, але додати до неї коментарі або щось підправити, і це буде абсолютно протилежне. Так, от ми з вами живемо в епоху постправди. В епоху постправди переважна більшість людей не потребує ані правди, ані неправди. Їй потрібна красива інформація, зрозуміла, щоб людина не напружувалася, готова розжована фастфуту. Такі інформаційні. Так, так. Оце є постправда. І той, хто дає таку інформацію, такий фастфуд, той перемагає. От ми маємо це усвідомити. І відповідно, як це не прикро а, це визнавати. І якщо ми хочемо чогось добитися від суспільства, треба спочатку давати їй от те, що вона до чого вона звикла, і поступово переводити, знижуючи дозу постправди, переводити до об'єктивних інших речей. Таке інше, тепер я чіпляю за те, що я розпочав попереднє запитання. Така ін є офіційна інформація, які ну ми як сказати, схильні вірити. Або хочемо вірити, бо це офіційна інформація. Але ж і офіційна інформація не завжди буває повною, не завжди буває вчасною. І не завжди, давайте відверто скажемо, буває об'єктивною. Теж додається туди постправда оце. Розумієте? А Ні. тоді кому вірити? Нікому. Нікому. Пам'ятаєте, як цитата? Не вірити нікому? Мені можна. Прекрасно. Нікому. Нікому. Критичність, критичність мислення. Ні, ні. От сьогодні три кіти е, інформаційної політики має бути у людини. Критичність мислення, нічому не вірити, все перевіряти. Правильно. Інформаційна стійкість, якщо ти в цьому впевнений, то тримайся цієї позиції і не е, ведись на всі емоції такі інші. і таке інше. І медіаграмотність. Треба розуміти, з якої інформаційної е, годувальниці ти е, харчуєшся. Оці три речі. Наші якщо... люди, коли дивляться телеканали, Ну, інтернет там складніше, бо там різних сайтів купа, і популярних, і не дуже. І відверто кажучи, ну не завжди розумієш, і не завжди. Потім, от в мене бувають ситуації, коли я О, так це ця людина його там заснувала. Я навіть і не думав, розумієте? А воно шлях прийшов там абсолютно в інший бік. Телебачення тут же ж, яке найдієвіше, бо це і інформація, і картинка, і сюжет, і, і все. Ми ж прекрасно знаємо, кому належать ті чи інші засоби масової інформації. Наскільки пересічні люди... Акцент на це роблять, що, наприклад, це канал там Петра Олексійовича Порошенка, то там не буде нічого хорошого про Володимира Олександровича Зеленського. І не буде, і не було. Або, наприклад, це канал там Петра Олексійовича Порошенка. Якщо клюють Юлію Володимирівну Тимошенко, значить Юлія Володимирівна Тимошенко на той момент є конкурентом Петра Олексійовича Порошенка на президентських виборах. Зняли критику, значить, Юлія Володимирівна не конкурент. І почали бамбашити Володимира Олександровича. І ми всі зразу зрозуміли. Значить, Володимир Олександрович виходить на оцей, би, п'єдестал. Ну так воно вже й вийшло. Тобто, наскільки люди звертають увагу, які канали вони дивляться і кому вони належать? Е, знаєте, суспільство воно не монолітне, воно строкате, угу. воно ділиться на інноваторів, це угу. десь до 15%, да. активістів. Середню масу і костних, які там традиціоналісти, які підтягуються в кінці. Так mm -hmm. от треба дивитися, от так от, структуровано дивитися на суспільства. Mm -hmm. Оці е, активні перші рані сприймаючі, як їх називають, вони все це дуже роб, добре розуміють. Чий канал, yeah. кому це вигідно yeah. і таке інше, але їх 10-15%. Тобто, це мало, Да, мало, вони так. погоди загальної не роблять. Вони можуть, от, до речі, по. Класичній політології вони можуть е розпочати революцію, вони можуть вийти на Майдан, провести mm -hmm. і таке інше. Але якщо нема в іншій частині суспільства запиту, е нема задоволення незадоволення і таке інше, вони нічого не зможуть зробити. Mm -hmm. е завжди є певна інтелектуальна еліта, яка може формувати там порядок денний, поширювати інформацію, і таке інше, але все це розуміють тільки вони. Це і для всієї іншої масі воно абсолютно, скажімо так, чий канал, як канал вони цього не сприймають. Вони просто сприймають інформацію і вони ведуться знову ж таки на пост правду, на красиву, нескладну інформацію, яка співпадає з їхніми уподобаннями з їхніми розуміннями. Посправда так і формується. Вона ж формується не просто там красива, а відповідна на конкретну цільову аудиторію. Ну, От якщо вони цьому будуть довіряти, то відповідно ми таким форматом це подамо так, щоб вони довіряли цьому, і відповідно це подається. Це дуже тонкі психотехнології, де поєднуються цифрові технології, гуманітарні, управлінські і психотехнології. Я в передачах, де б я їх не вів, на яких телеканалах або радіо не працював. Я ніколи в мене принцип я ніколи не критикую, навіть не обговорюю колег. А тим більше певні прізвища і таке інше. Колеги різні, звичайно, бувають, але я такого не роблю. Школа просто в мене така більш ну, достойна. Але подекуди бувають канали створюються, ну, які фінансуються з бюджету. Ну, от з Києва да, фінансується муніципальний телеканал Київ, з держави фінансується телеканал Дом. І коли, вибачте, на слові, звучить запитання президенту після зустрічі з президентом США, чи виникла там певна якась між вами хімія? Я так от слухаю і думаю, ну я розумію, прогіб та зачтен, конечно. Да? Але ж де межа прогиба? Де межа. Праг... Отаке, бачите, запитання мав? Це до слова, що де в мене тут, на цьому каналі межа прогиба? Тут прогіба, ні. Бо якби був би якийсь прогіб, таке б запитання, я вам би зараз би точно поставив. Де межа прогіба? А то, Оце якраз ту по посправду. Очевидно, якимось чином і підсилює, бо ти ж не хочеш зайвий раз там десь, да? ну, сказати, що один там поїхав до Туреччини, а інший в той момент там тиждень на Мальдівах був теж. Правда? Тільки на одному з телеканалів про це навіть і не згадували, крім мене. Бо, почекайте, якщо один поїхав в Туреччину, кандидат, а чинний поїхав на Мальдіви, то я про це і сказав. Бо це правда? Ну mm, тож, Вислухав потім. Ну, то така вже справа. Мені не звикати. Так, от прогіб, де межа його? І як прогіб може вплинути на правду? Дуже просто. Лінія прогібу проходить по лінії вашої економічної ситуації, вашої економічної незалежності. Якщо ви економічно незалежна людина, ви підприємець там, малий середній бізнес, якщо ви саме заробляєте і ваш прибуток, добробут вашої родини не залежить від начальника, від когось. Ви будете висловлювати свою позицію. Ви будете голосувати так, ви як ви вважаєте за потрібно. До речі, ми цю схему свого часу Цікаво. коли обговорювали ситуацію в Донбасі. От як вийти нам з цієї ситуації? Як так. зробити так, щоб Донбас вийшов з під опіки російської? Щоб він більше на це не вився. Дуже дуже просто. А, що таке Донбас? Це Велика кількість градообразуючих підприємств міст так. кожна третя людина в цьому місті працює на цьому заводі, так. якщо вона щось не так, її до побачення і, і вона не знаєш, да. що далі вже робити. Да. Так а якщо і тому вони голосують, як кажуть, зверху і відповідно, Росіянам простіше домовитися з директорами з власниками, і тоді ситуація ними контрольована. Але уявимо іншу ситуацію, якщо в місті. Переважна більшість самозайняті підприємці працюють на різних підприємствах і таке інше. Економічно від них не залежить. Вони не будуть дивитися, вони не будуть прислухатися і таке інше. І тому, от ми завжди радимо: хочете поміняти Донбас, міняйте соціально економічну картину. Рельєф цього Донбасу не треба закривати підприємства. Вибачте, мене шахтарі, металурги. але інше інакше ми Донбас не зробимо українським. Треба відкривати інноваційне сільське господарство. там. Треба запускати, стимулювати малий середній бізнес, транспортно-логістичні проекти, курортні рекреаційні проекти і таке інше. І дати більше економічної свободи людині. Людина економічно свободна, яка не залежить, все, що в її тарелці, не залежить від того, що вона там скаже, і таке інше, вона так само почне свободно висловлюватися. Чому свого часу. На початку 90-х, в середині 90 х так в Донбасі активно відстрілювали незалежних бізнесменів і таке інше, бо вони висловлювали іншу думку від е... залежали від яких абсолютно вірно. Так, тобто абсолютно. економічна незалежність це перша основа політичної незалежності, розумності, адекватності і таке інше. Тому багатьом українським олігархам і владі, в тому числі, вигідно тримати нас на голодному пайку. Голод, до речі, це один із найбільш ефективних важелів е, управління суспільством. Людина, яка е, забочена тим, що вона принесе додому це чи нагодовані діти, ні, вона не буде лізти в політики. Вона за, за це діло ну сама хай вона поголодує, але діти і все інше вона змушена буде йти на компроміси. А забезпечення сита довольна економічно незалежна людина, як це відбувається в переважній більшості на заході, вона не буде голосувати за того, хто на нього натисне. Так, тоді в мене запитання трошки з іншого боку, з вашого дозволу. Так, а чому тоді, якщо от наші глядачі, ну наші я не знаю, глядачі накидають тоді якогось там на вентилятор, на журналістів, що мовляв, от вони там продажні? Мене там, як пам'ятаю, свого часу я тільки теж. Знаєте, не називали, що я там і в ключка на падсосі. І в когось там я ще був там на падсосі. От я бачите, як продовжую бути у ключка на подсосі, так? Ну, да? Ну так. Тобто накидали одне, а по факту, то інше. Що я тільки про себе не читав. мене так це драйбує, я вам скажу. Значить, скільки в мене каміння летить, значить, я вже лечу. Просто я навіть не попереду я з... літаю. У мене знаєте, нірвана така. Медитація. Це така штука. Але а, скільки. Накидають на журналістів, мовляв, от вони там такі розтакі, вони там продажні, і, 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 і хто більше заплатить, так вони так і, і, і співають. Ну, почекайте, так журналісти це теж суспільство, це теж частина. Е, чим, наприклад, там, я не знаю, викладач е, чи медик від журналіста відрізняється, де нічим. Він так само має відносини і стосунок з людьми, так само, як і журналіст. І так само і медику, і журналісту їсти хочеться. Це теж ж правильно. Так тоді, які можуть бути закиди в бік людей? Якщо їм просто хочеться жити? Ну, правда? На журналістів більше накидають. Не тільки одно. на журналістів, на всіх кидають. На аналітиків так само, до речі. Да? От вони приходять в ефір, озвучують там те чи інше. І всім зрозуміло, що це ж вони там грають на руку там того чи іншого там олігарха. Так Людина того олігарха, може, в очі ніколи не бачила, але лінія, лінія, да? вона до олігарха йде. І от можна ж простежити. До речі, що про олігархів ви думаєте? Щось з цим законопроєктом буде дієве? Таке, знаєте, щоб вже м -м, поборолися так, так побороли, а? Знаєте, скажімо так, фракція, головна фракція, яка це ініціювала і яка це, так би мовити, проводила, вона є суцільним проектом, олігархічним проектом. А мало того, що в цілому вона ще поділена на частини, які створювали і курують певні олігархи. Це називається скажімо так, пчоли проти меда. Знаєте, є mm. от така от фраза. Ну no, так тому чекати того, щоб цей закон про олігархат був об'єктивний. Ну ну це це вже експерти говорили, просто щоб ми зараз не витрачали no, часу. Наскільки логічно, да, логічно, да. Логічно, да наскільки це діло? Справа в тому, що насправді олігархія це єди, фактично, головна наша проблема, яка не дає нам нормально піти в цивілізоване це суспільство. Бо е, е, олігархи борються за, е, скажімо так, вплив всередині країни. Якщо сюди зайде західний незалежний ефективний інвестор, е, і будуть він мати такі ж самі права, як наші олігархи, наші олігархи не конкурентно здатні. Вони звикли будувати свій бізнес на дотаціях від держави, так. на якихось там преференційних е, закатах так, так. і таке ну, інше, да, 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 да. А, а західний е, бізнесмен він звик працювати по правилам. І активно енергійно. От є, ми зараз з колегами з американськими колегами працюємо по одному проекту, uh -huh. і я дивлюсь їх ментальність, як вони проблеми вирішують, і як ми, ми знаєте, як такі е, черепахи тягнемося, і, та, і таке інше. А вони активні, агресивні, активні, штовхають нас, і ми е, цього не розуміємо. От, поки ми не будемо в цій парадигмі, поки ми не зрозуміємо, що треба бути активними. Енергійними захищати свої права. Скажіть, а може, з, від, від кожної людини це залежить. Я розумію прекрасно, що коли ми дивимося туди і думаємо, ну так якщо їм там можна така ми що гірші, але ж воно ж починається все ж з малого, правда? Зі школи починається, з садочків. А які садочки можуть бути яка школа, коли зараз школярі дивляться і кажуть, та чкати ми хотіли? Он дивіться, що вони там творять. Тобто, вже в людей 15 років, 16, вже в молоді, та, закладається це розуміння, що. Почекайте, так о, вони там витворюють все, що завгодно, їздять там на лексусах, да? на Бентлі, там, на Ролсах. А я що гірший? Розумієте? Ну от, от, от як? Пам'ятаю, свого часу десь аналітики говорили, треба там пару покоління. Я дивлюсь, що я не знаю, як це пару поколінь. Так кожне покоління все одно оце от оце розумієте? Нам можливо складніше, бо людям-пенсіонерам, коли їм говорять, ви давайте там відкладайте, їм взагалі це неможливо. Тому що вони чітко до цього не звикли. Вони знали, що вони попрацювали 40 років, і держава має їх забезпечити. Нам трохи вже легше. Ми вже розуміємо, що чекати там на якісь там, знаєте, сподіватися. А молодь взагалі не сподівається, крім на себе. Тому вони на це все дивляться, думають, Та чекать там. Поїдемо там, закріпимося і там будемо працювати. А хто ж тут залишиться? М? Хто тут залишиться? Люди середнього віку. Ну, і це, це ненормально ж. А де ж свіжа кров? А хто ж у парламенті потім буде сидіти? А хто ж в органах е місцевої влади? Да? Хто ж буде питання вирішувати? Нам воно з вами не потрібно. Не потрібно. Молодь поїде. Оці всі ж е свого часу все одно ж е за рени зійдуть і хто далі буде керувати? От тут же теж те треба думати над цим питанням. Погодьтесь, правда? Абсолютно з вами погоджуюсь. Зараз весь тягар відповідальності і рішень лежить на людях нашого з вами віку. Це так. Ми маємо все це витягувати. Згадайте, згадайте прокляття японське, якщо не помиляюсь, чи китайське. Щоб ти жив в епоху півм'як. Китайське, так от от ми з вами по повній програмі зараз відгрибаємо всього. І поки ми з вами будемо рухатись, оце буде на нас висити. Ну стояти ми... теж ми не можемо. Ні, ну зрозуміло. Тому життя це рух, абсолютно. Якщо стати тільки або сісти то це все, це вже кінець, а кінець це знаєте, не наша точна історія. Треба точна коло точна. розривати, бо е, наша історія йде по колу, і е, від покоління до покоління а нульова, то, е, в нас немає там нульової толерантності про корупцію, я навіть не кажу, і таке інше. Тобто, треба нам думати, як це коло розривати. Бо е, якщо ні, то ми це питання залишимо в спадок нашим дітям, хоча вони вже на заході, то це буде спадок е, мігрантам, які сюди прийдуть. Бо територія України вона приваблива, гарний клімат, нормальна інфраструктура. Тут, ну, тут, тут є, скажімо так, куди приходити і що мати. Я нічого не хочу сказати. Я тут жив, живу і буду жити, хоча в мене була можливість поїхати і працювати, а потім там закріпитися, то я вам скажу: наприклад, у Парижі чи в Страсбурзі там теж непоганий і клімат, і, і все таке. Я там себе так гармонійно почуваю, що просто не можу вам приказати. В Страсбурзі особливо. Ну воно так менше і оці європейські інституції. Тобто тут ти йдеш е в маленьку Францію, це такий райончик в центрі. І почуваєш себе так, а потім е підходиш до Ради Європи, тут тобі Європарламент, тут Рада Європи, за нею там Європейський суд з прав людини, а тут Зоопарк. І ти там іще себе по-іншому почуваєш. То тут теж таке питання, знаєте. Але е всі тоді поїдуть. Е Туди. А я ж про що ж кажу? А хто ж буде, буде піднять? Хоча кажуть, Та, у нас ж вільний рух товарів, послуг, людей, правда, переміщення, ви ж в ЄС і, і йдете. Ну, воно то так. Але я щось я не бачу, що французи дуже емігрували в Німеччину або німці у Францію. Вони залишаються в себе, а в нас, бачите, і туди. Ну, Вони рухаються в іншому напрямку. Вони, вони рухаються в іншому в... напрямку. Да, вони рухаються в Америку. Ми рухаємося в Східну Європу. Східна Європа рухається в Центральну І Європу. Ми вже всередину будемо рухатися. Тобто, це теж же ж рух, погодьтесь. Це ж не стоїш, це ж не стагнація, але в Україну рухатися. Тобто українці рухаються в Україну. Коли це буде? Це від нас з вами залежить. Це ми з вами сьогодні. Історія уповноважила нас з вами це питання вирішувати. Якщо ми, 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 ми не вирішимо, то тому... принаймні нам нічого не залишається іншого. Я вам руку щиро, дякую що. Приходить Олександр Курбан, політолог, кандидат наук соціальних комунікацій, був нашим гостем. Шановні друзі, це програма від першої особи. Ми звати Сергій Дойко, це телеканал ЕКО ТІВІ. Ми продовжимо.